Доброе утро, Полтава. Доброе утро, Полтава. У нас сегодня в гостях Роман Клыша. Роман, вы сейчас ведущий проекта «Новый Акрополь». Или как правильно называется? Если так сказать, я волонтер данной организации. Это международная культурная организация. Керівник, це інша людина, керівник полтавського філіалу Ірина Овчаренко. Ви іменно чим займаєтесь? Розкажіть немножко о проєкті. Що це нове для Полтави? Ви не були? Так зовсім коротко почну з організації. Взагалі це міжнародна організація, вона знаходиться в більше ніж 50 країнах світу. Взагалі вона вже існує 60 років в світі, почалась з Буенос-Айреса професором філософії та культурології Хорхе Ангелем Ліврагою. І от буквально в цьому році ми відзначаємо 25-ту річницю, в минулому році відзначали 25-ту річницю Нового Акрополю в Україні. В Полтаві ми з 2012 року. І, щоб так сказати, ми працюємо умовно можна поділити в трьох напрямках. Це філософія, культура і волонтерство. Чому раніше вас не було так слышно? В останнє время ви більше даєте рекламу, більше по соцсетям вас видно. Розумієте, це такий момент досить складно в світі торгово-ринкових відносин говорити про щось волонтерське, так, оскільки фінансово, да, бо ми зараз от можемо подивитися навколо, і ми бачимо, що там бігборди щось продають, якісь магазини, так, і значно важко знайти якось про себе заявити, так. Але насправді з часом, якщо ти щось робиш гарно, так, то знаєте, є такий вислів, як сарафанне радіо, так? Угу. То якщо ти гарно щось робиш, про те просто почнуть говорити, так? І потребувалося так десь 4-5 років, щоб вийти на якийсь рівень. Щоб в цьому році, нарешті, о вас заговорили. В кінці того, 2016 року вас. Особливо уваги вже 25-річчя. Ми розуміємо, що ми вже можемо робити щось корисне на достатньо високому якісному рівні. Вийшли на певний рівень і, звичайно, чогось навчилися більш ефективніше робити, оскільки часто найчастіше волонтери – це ті люди, які мають певну жагу щось робити, так? Але на перших етапах, можливо, не вистачає якогось професійного. Да? Але з часом, якщо ця жага, цей ентузіазм внутрішній зберігається, то ти вже чомусь навчишся, так? Тому саме я займаюся зв'язками з громадськістю, ну, якщо так умовно, це піар. Тому і кажу про себе, що з часом навчився якось більш ефективніше показувати те, чим ми займаємось. Скільки ти вже тут? На ти? В Акрополі, так трапилось, що я потрапив саме на першу лекцію в Полтаві, і це було майже 5 років тому. І це була лекція з циклу «Філософія для життя». Це та сама грань, яка відповідає за філософію. Тобто на цьому курсі ми розглядаємо, взагалі, що таке філософія, да? Що ми там чули з підручників, що це любов до мудрості, так? Що це таке, так? І як можемо ми практично використати ті знання, про які говорить там Платон, Конфуцій. Тобто це ми розуміємо, що ці знання пройшли досить значний часовий проміжок, там 2000-2500 років. Тобто в них є цінність. Але як ці знання інтегрувати в наше життя, так? І ми от ці моменти розглядаємо в такій більш практичній стороні. Тобто в університеті ми маємо академічну філософію. Тобто ви вбачаєте мудрість людей, якби життям якогось опиту, можливо, дають можливість, щоб вони прийняли? Я навіть сказав, що ми самі навчаємось, так? І деякі моменти, які для нас трішки більш ясніші, ми розповідаємо про це на лекціях, так? В общем, розкажи немножечко, пожалуйста, про сам проєкт. У вас там є, наскільки я поняла, музеї, а-ля виставки, які представляють лекції, і що для дітей які-то є. Коротко я розповів взагалі про філософію, тобто це є цикли лекцій, де ми
взагалі розглядаємо якісь такі поняття, філософські поняття, тобто такий пошук філософський, відповіді на якісь питання. Да? Давайте, Роман. Я зрозумів ваше питання, просто є друге направлення – культура, так? Культура – це от, наразі вона представлена в нас виставкою культурним проєктом «Ренесанс». Так? В рамках цього культурного проєкту у нас є виставка, виставка ну, з таких стендів, представлені в костюмах доби Ренесансу. І в рамках цього проєкту відбувається там багато кількість заходів, як для дорослих, там різні лекції, так і для дітей. От, наприклад, саме цю суботу планується квест для дітей «Майстерня Леонардо». А вже після цієї майстерні на 5-ту годину планується лекція про самого Леонардо да Вінчі. Тобто, там, де можуть діти, в принципі, присутні? Ну, можуть присутні бути, але ви розумієте, що все-таки лекція – це годину 20, годину 30, дитині може бути достатньо сумно. Це платно ще? Ну, в основному ми намагаємось робити наші заходи безкоштовними або доступними. Безумовно, є деякі заходи, які вони платні, оскільки час від часу ми запрошуємо інших лекторів з інших міст, але оскільки організація волонтерська, тому ну, якби просимо, щоб якийсь невеличкий внесок люди могли внести. Так? Ну, от в основному для дітей це все безкоштовно, і якщо є бажання у батьків там внести якийсь добровільний внесок, це... От я хотів би на примірі, чому я вас так, в суботу у вас мероприятие так. По поводу Леонардо да Вінчі. Що конкретно увидят діти, я вчора зі своєю дочкою розмовляв, 8 років дочки, да, вона вже заінтересувалась. Угу. Там, насколько я понял, первое, надо зарегистрироваться на вашей страничке. Угу. Хорошо, сегодня мы это сделаем. Мы придем. Как это все будет происходить? Родители будут присутствовать, не будут? Оставили ребенка у вас на час-полтора, и дети там как-то... Как все будет происходить, и что конкретно дети увидят? Якщо перше питання, тобто стосовно батьки-діти, якщо батькам мають бажання, вони можуть залишитися або піти. Ну, тобто це вже на розсуд батьків. Стосовно взагалі того, що там буде відбуватися, це деяка інсталяція тих досліджень, які проводив Леонардо да Вінчі. Ну, ми знаємо його не тільки як видатного художника, а також як видатного науковця і... В нього дуже багато таких цікавих досліджень, які ми можемо в деякій мірі для дітей відтворити. Ну, якщо конкретно, один із таких проєктів